8 березня – це символ, справедливий символ жіночості та, власне кажучи, влаштування світу, тому що початок, начало всього на землі – це від жінки. І ви знаєте, я це реально усвідомлюю. Усвідомлюю, коли бачу вчителі, які біжать вранці на роботу, йдучи на зустріч їм. Я усвідомлюю, дивлячись на діточок маленьких, і знаю точно, яке привіталося, це точно у сім'ї мама піклується. Я бачу лікарів, я бачу жінок, які прибирають вулиці, місто, та як і країна тримається на жінках. І на сьогоднішній день, напередодні такого свята, нам треба чоловікам згадати, а яку роль ми відіграємо в їхньому житті. Чи дійсно ми відповідаємо статусу надійної половини? І, на жаль, у сучасному світі це не так. І тому я хочу, щоб світ збалансувався. Жінки несли тільки свою, відігравали роль на землі, не прикладали точно чоловічу частину життя на себе. Я хочу, щоб у них були підстави радіти життю. Я хочу, щоб у них були щасливі діти, довголітні батьки, щоб вони були самі забезпечені можливістю жити щасливо. Я завжди, коли ми приймаємо якісь програми, рішення, я завжди через призму жінки, як вони це сприймуть, тому що якщо якісь негаразди в суспільстві, все лягає на жіночі плечі. І тому напередодні 8 березня, в цей свят, я хочу, щоб реальна, щаслива доля, навіть якщо це маленьке щастя, щоб воно було у душі, в обличчі, в серці кожної жінки. Їм не так багато потрібно, трошечки уваги, трошечки толерантності, гарну пісню, слово добре, допомогти, підтримати. І тоді все стане гаразд, світ стане світлішим, чистішим. Власне кажучи, треба пам'ятати, чоловіки, ми заборгували перед жінками. І нехай наступні всі наші чинки і дії будуть якраз такими, що ми виправимо цю помилку. А жінок зі святом, і хай це свято буде не раз на рік, а кожного дня в дрібничках, від яких ви будете щасливими.